Всім привіт! В минулому відео ми говорили про те, що незаконні рубки бувають двох видів. Це або самовільні рубки, тобто рубки без жодних документів, або рубки з документами, але які порушують певні вимоги законодавства. З самовільними рубками все супер просто, тут нема про що казати. Хто завгодно може зрубати дерева без документів, від мешканців сільських регіонів до банди чорних лісорубів або якогось там незаконного забудовника. А от рубки з порушеннями вимог законодавства бувають дуже різними, і в цьому відео ми спробуємо розглянути приклади таких рубок. Одразу нагадаю, що рубки з порушеннями проводяться тільки лісокористувачами, тобто здебільшого лісгоспами. Якщо ви не знаєте, хто такий лісокористувач, або досі думаєте, що в Україні усі рубки незаконні, то, будь ласка, поверніться до другого блоку цього курсу. Тоді вам простіше буде сприймати усю інформацію нижче. Отже, незаконні рубки, які проводять самі лісокористувачі. Дуже умовно їх можна розділити на дві групи. Перша група – це коли на рубку наявні дозвільні документи, але не всі. Пам'ятаєте, у другому блоці ми говорили, що на кожну рубку є купа різних документів, зокрема головний з них – лісорубний квиток. Так от, часто буває, що з різних причин лісокористувач не має одного з необхідних документів. Давайте декілька прикладів. Приклад перший. Для того, аби провести рубку у заповідному лісі, окрім усіх інших документів, необхідно отримати так звані ліміти на спеціальне використання лісових ресурсів в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Дуже нудна назва, тому для зручності ми їх будемо називати просто лімітами. Ці ліміти видаються або Міністерством захисту довкілля, або обласними державними адміністраціями за зверненням лісокористувача. І часто так трапляється, що лісокористувачі рубають у заповідних лісах без таких лімітів. Для прикладу, одна з найбільш відомих історій – це Ужгородський лісгосп, який кілька років тому проводив санітарні рубки в одному з заказників на своїй території, але не отримав необхідні ліміти. Тобто на цю рубку був і лісорубний квиток, і усі інші документи, але не було лімітів. В результаті ще досі тривають суди, а підозру висунули не тільки посадовцям лісгоспа, а й тодішньому керівнику обласного управління лісового та мисливського господарства. На жаль, у таких випадках це скоріше виняток, ніж правило. Чому лісокористувачі рубають без лімітів? Бо розуміють, що міністерство або обласні державні адміністрації можуть ліміти просто не дати, якщо вирішать, що рубки не є доцільними. До того ж, отримувати ліміти – це все ще доволі довго. Простіше рубати незаконно, без них. Другий приклад – це рубка без висновку з оцінки впливу на довкілля. Є в Україні така процедура, яка називається оцінка впливу на довкілля, або скорочено ОВД. Вона є необхідною для різної діяльності, у тому числі для певних видів рубок лісу. Без висновку з ОВД, який видається Міністерством захисту довкілля, проводити такі рубки незаконно. Однак багато лісгоспів успішно ігнорують цю вимогу закону і рубають без висновку з ОВД, інколи користуючись тим, що екоінспекція зазвичай закриває на це очі. Знову ж таки, це незаконна рубка, але на неї є усі документи, крім одного. Як приклад. Пам'ятаєте, у 2020 році британська організація Earthsight випустила розслідування про те, що компанія IKEA купує незаконну українську деревину. Так от, одне з порушень, які виявили британські розслідувачі, це саме рубки без необхідного на те висновку з ОВД. Не дивлячись, до речі, на очевидне порушення, екоінспекція його так і не зафіксувала. Третій приклад – це санітарні рубки. Ми про них ще поговоримо детальніше трохи згодом, а зараз лише зазначимо, що для проведення санітарної рубки необхідно погодити такий документ, який називається «Перелік заходів з поліпшення санітарного стану лісів». Це фактично перелік санітарних рубок, які планує провести той чи інший лісгосп. І цей перелік погоджується різними органами влади перед тим, як лісгосп видасть собі лісорубний квиток і, власне, розпочне санітарну рубку. Так от, часто буває, що лісгоспи проводять санітарні рубки, яких немає у таких переліках. Тобто, ще раз, начебто усі документи є, але одного немає. Ці три приклади не претендують на повноту, є купа інших варіантів, коли лісокористувачам не вистачає якогось з документів на рубку. Але загальну ідею ви, сподіваюся, зрозуміли. Рухаємося далі. Другий і більш масштабний блок незаконних рубок, які проводять самі лісокористувачі, це рубки, на які наявні усі необхідні документи, але які все одно порушують ті чи інші вимоги законодавства. Для прикладу. В Україні діє так званий сезон тиші. З 1 квітня по 15 червня заборонено проводити санітарні рубки. Адже це є фактором турбування тварин у сезон розмноження. Чому заборонені тільки санітарні, а не усі інші рубки, питання відкрите. Але як би там не було, дотримання сезону тиші систематично порушується лісгоспами майже в усіх регіонах України. Тобто на рубку є усі необхідні документи, але вона проводиться у період, коли її проводити заборонено. Щоб не бути голослівним, саме це порушення було, зокрема, виявлено британцями з Earthsight у ходу розслідування про закупівлю незаконної деревини компанією IKEA. До речі, що цікаво, після виходу того розслідування багато хто з чиновників став казати, що то були не незаконні рубки, адже на них був лісорубний квиток. що є чудовою ілюстрацією того, наскільки нашому законодавству не вистачає визначення незаконної рубки. Інший приклад незаконної рубки з усіма необхідними документами – це незаконні санітарні рубки. Нагадаю, що в теорії санітарні рубки покликані попередити поширення шкідників у лісі, а також вилучити пошкоджену деревину, наприклад, дерева, які половив вітер, до того, як вона почне гнити і втрачати вартість. На практиці санітарними рубками часто зловживають, проводячи їх у лісах, які не потребують жодних санітарних рубок. Санітарні рубки, як законні, так і незаконні, є доволі масштабним явищем, ними отримується близько половини деревини в Україні. Провести незаконну санітарну рубку дуже просто. Для цього необхідно у документах зазначити, що ліс є вітровальним або що він пошкоджений шкідниками та хворобами. На практиці це може бути і не так, тобто мова йде про підробку документів. Однак перевірити законність санітарної рубки дуже непросто. Бо якщо дерева вже зрубані, то ніхто не скаже достовірно, чи були вони уражені шкідниками. Прикладів незаконних санітарних рубок дуже багато. Вони поширені в усіх регіонах України, а не тільки в Карпатах, до речі, як багато хто думає. Під цим відео ви зможете знайти приклади незаконних санітарних рубок з різних регіонів України. Є також інші поширені порушення. Це коли на офіційній рубці з документами свідомо занижують кількість зрубаної деревини або її якість. Наприклад, у лісорубному квитку зазначено, що планується виробити 200 кубометрів деревини, а по факту рубається 250. Це дає змогу отримати 50 кубометрів чорної деревини, за яку не потрібно платити жодних податків. Або інший приклад. Коли обсяг деревини співпадає, однак її якість у документах занижується. Це дає змогу отримувати чорні кошти під час продажу деревини. Такі порушення дуже важко довести, адже для цього потрібно буквально перерахувати кожне дерево. Однак інсайдери з лісової галузі кажуть, що такими заниженнями займаються більшість лісокористувачів в Україні. Саме тому, що це дуже важко довести. Як ще можуть виглядати незаконні рубки? Наприклад, може бути так, що на одному з документів не вистачає підписів. Пам'ятаєте, у другому блоці ми говорили про такий документ, як матеріали лісовпорядкування. Це щось на кшталт менеджмент-плану на 10 років, який має бути наявним у кожного лісокористувача. В матеріалах лісовпорядкування прописані усі рубки головного користування на 10 років вперед. Так от, часто буває, що лісокористувачі вносять зміни до матеріалів лісовпорядкування, щоб мати змогу провести рубки, які спочатку у цих матеріалах не фігурували. Однак будь-які зміни до матеріалів лісовпорядкування потребують погодження з боку Міністерства захисту довкілля, яке може і не схвалити такі зміни. Протягом останніх років в багатьох областях України склалася ситуація, за якої лісгоспи змінювали матеріали лісовпорядкування, але не отримували погодження міністерства. Як наслідок, рубки, проведені після таких змін, є незаконними. В матеріалах лісовпорядкування передбачаються не тільки рубки головного користування, а й ряд інших заходів. Наприклад, розчищення квартальних просік. І існує чимало випадків, коли лісокористувачі проводили таке розчищення або інші рубки, хоча вони і не були передбачені матеріалами лісовпорядкування. Це також незаконні рубки. Тож, як бачимо, незаконні рубки з порушеннями можуть виглядати абсолютно по-різному. Мова може йти про порушення будь-яких вимог законодавства, а їх існує немало.